збирати на кошторис. Верховна Рада ухвалила податковий закон для наповнення бюджету 2022. І з чиїх гаманців візьмуть найбільше? Жахіття посеред білого дня. Ворог годину обстрілював із артилерії житлові квартали Станиці Луганської. Які наслідки і чи буде відповідь? НАТО попереджає. Міністри країн-учасниць Альянсу вирішують у Ризі, що робити з Китаєм, мігрантами та загрозами Україні. Які заяви вже пролунали? Відпочили і досить. Велика Британія знову надіває маски та запроваджує інші обмеження через омікрон. Як іще боротимуться з новим штамом? Яблучний перепис. Apple допоможе українському уряду порахувати населення та вдосконалити дію. На яких умовах? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю. Бюджету прибутки українцям витрати. Депутати після тривалих дискусій та зволікань таки ухвалили скандальний законопроєкт 5600. Його називають ресурсним, але для кого? Лише для держави. Бо цей документ передбачає підвищення податків. Приміром, якщо ви маєте земельний пай та ще й продаєте вирощене, готуйтеся платити більше. Наскільки саме і кому ще слід приготуватися до додаткових витрат, окрім аграріїв, Яна Танчак розкаже про все докладно. З Богом! На податкові зміни в нардепів рука не здіймалася більш як місяць. Та сьогодні це сталося. За 255 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Скандальний законопроект 5600 ухвалили несподівано швидко, як його тільки не називали. За задумом, він мав збільшити податкове навантаження на великий бізнес. Тож документ охрестили антиолігархічним. Але між першим і другим читанням нардепи хотіли протягнути правку, яка зменшує ренту на руду. Та її вдалося збити. Із формули розрахунку вилучили логістику. А ставка податку залежатиме лише від світових цін. Руда в цьому році коштувала більше $200, то, власне, вони б сплатили набагато більше. До 20 мільярдів держава отримала б більше, якщо б ця норма діяла з початку цього року. А от екоподаток на відходи гірничої промисловості, попри ідею Мінфіну збільшити на 200%, підняли тільки на 10%. Екоподаток на викиди вуглецю зріс утричі, а на викиди у воду – вдесятеро. Та найбільше дискусії вирували щодо змін податків для аграріїв. Відтепер маєш пай за межами населеного пункту, плати майже 1500 за гектар у рік. А ще й продаєш вирощене – знову плати. Зараз, умовно, вони платять, якщо у вас є земельна ділянка за межами населених пунктів 250-200-300 гривень, тепер будуть платити 1400-1500. Якщо у вас була ділянка пів гектару або 2 гектару, то ви нічого не платили з податку. Ви виростили, пішли на базар, продали, нічого не заплатили. Зараз ви можете не платити тільки в обсязі 72 тисячі гривень. Все, що вище, ви маєте оподаткувати. Більше 72 тисяч гривень ви вже йому заставляєте сплачувати 18% податку і ще півтора військового збору. Селянин не витримає. Цим законопроектом ви 10 мільярдів вирішили навантажити селян. Але є й ті, кому пощастило. Закон звільняє від оподаткування прибуток виробників свійської птиці, окрім курятини. І це не все, що змінили. Акциз на алкоголь зросте на 5%. Якщо ви продаєте третю за рік квартиру або будинок, доведеться сплатити 18% податку на доходи. І що ж тепер? А тепер, кажуть в опозиції, очікуйте підвищення цін фактично на все. Починаючи від звичайного хлібу, закінчуючи меблями, будівельними матеріалами, тобто вся цепочка всіх товарів, які виготовляються в Україні, буде зростати мінімум додатково після цього закону на 14-15%. Будь-який законопроект, який збільшує податкове навантаження в цей складний час, особливо для людей, він не має права на існування. Хай менше крадуть на митниці і менше откатів беруть на інфраструктурних проєктах і буде більше, ніж 15 мільярдів додатково.
Друга назва законопроекту – ресурсний, бо він має стати одним із джерел надходжень у бюджет наступного року. Коли документ презентували, заявили, що ці зміни принесуть додаткові 60 мільярдів гривень. Тепер кажуть про менші суми. Наші попередні оцінки вартість законопроекту 30 мільярдів гривень, але треба розділити, частина піде в місцеві бюджети, частина в державний бюджет. Державний бюджет на наступний рік додатково отримає 18 мільярдів гривень. Ухвалення цього законопроекту прописали в меморандумі України з МВФ. Він має мінімізувати зловживання. З 1 грудня в Україні створюють спеціальний підрозділ на базі податкової служби. Він перевірятиме українців на чесність сплати податків. І порушників можуть змусити пояснити джерело доходів. Яна Танчак, Анна Каменєва, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Звісно, усі ці зміни, прописані в законопроєкті 5600, почнуть діяти лише після того, як документ підпише президент. Але враховуючи, що від цього залежатиме реалістичність бюджету на наступний рік, до речі, за проєкт кошторису в другому читанні депутати мають взятися вже в четвер, то з великою ймовірністю Зеленський його таки завізує. Та чи стане це чинником тотального подорожчання? Поки що питання. А от що вже може трохи змінити цифри на цінниках? Як так це курс долара? Бо гривня після доволі тривалого зміцнення різко здає позиції. Тож, якого курсу нам чекати на новорічні свята, розкаже Олена Логінова. Гривня різко здає свої позиції, а долар, навпаки, пішов вгору. І це після того, як національна валюта майже півроку була стабільною. Зараз в обміннику долар можна купити за 27 гривень 23 копійки. Хоча буквально тиждень тому американська валюта була дешевша – майже на гривню. Те, що долар стрімко злетів, видно, якщо порівняти з початком листопада. Тоді ми саме знімали репортаж про рекордне укріплення гривні. Рівно два тижні тому долар можна було купити за курсом 26 гривень. І вже за тиждень ми побачили в обмінниках зростання. Сьогодні зелений коштує більше як 27 гривень. Що ж сталося і чому ми так недовго тішилися сильною гривнею? Експерти пояснюють, усе традиційною сезонністю. Наприкінці осені та взимку курс зростає, але цього разу все трохи інакше. У нас в листопаді, на початку листопада була не зовсім, скажімо так, нормальна ситуація. Чому? Тому що в цей момент зайшли так звані єврооблігації, спрямовані на зелену енергетику. Їх необхідно було реалізовувати для того, щоб компенсувати витрати виробникам зеленої енергії. Як результат, така пропозиція на ринку суттєво вплинула на ситуацію і таким чином гривня, нетрадиційна для цього сезону, укріпилася аж до 26 гривень. А ще на укріплення гривні вплинув рекордний врожай і експорт зернових та досить щедрий фінансовий подарунок від МВФ – 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Але тепер усе стало на свої місця, і попит на валюту стрімко зріс. І серед головних причин – високі ціни на газ та потреба в закупівлі дорогих енергоносіїв. Різко збільшується попит в зв'язку із необхідністю закупівлі за дуже високими цінами енергетичного вугілля на український ТЕС. Ну, тобто ми розуміємо, що у тих 11 панамаксів, це величезні кораблі, які везуть вугілля з Америки, які анонсував пан президент, це коштує дуже дорого. І ми розуміємо, що ця дороговизна, вона безперечно дуже сильно вдарила по валютному ринку. Тобто і ДТЕК, і уряд різко збільшили попит на валюту. А ще, хоч і не так істотно, на курс впливає передноворічний період, а саме закупівля імпортерами товарів для святкових подарунків. Попри все, експерти заспокоюють, до стрімкого зростання цін на продукти інші товари стрибок долара не призведе. Ми з вами на сьогоднішній момент купляємо промислові товари, а це в основному імпорт, в якому курс закладений такий, про який ми навіть зараз і не знаємо. Там давним-давно 28 закладено, повірте. От нові товари, нові партії, які вони будуть закупляти, там буде курс поставлений вище. У нас лише тільки ціна впливає, ціна на бензин. Ну, якщо врахувати, умовно кажучи, якщо ми будемо рахувати, там 26,2 стало 27,2 та 1 гривня, ну, це всього там 4%. Іншими словами, це впливає, але дуже несуттєво на ціни.
А от щодо прогнозів, то експерти одностайні в тому, що такого дешевого долара по 26 найближчим часом уже не буде. Але й значного його підвищення теж. Курс можуть трохи стримати і траншем від МВФ на 700 мільйонів доларів. Тож курс американця до кінця року не перевищить 27,5, а вже в січні, ймовірно, підтягнеться до 28. Олена Логінова, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Покращення вже з 1 грудня. Не від завтра зростає і мінімальна зарплата на 500 гривень, і прожитковий мінімум на сотню, і приблизно настільки збільшується мінімальна пенсія. От тільки ці державні щедроти все одно не встигають за зростанням цін, сказали люди нашій Мар'яні Мартин. Вона вирішила на прикладі свого рідного Ужгорода показати, на що витрачають свої заробітки місцеві жителі. Уже від 1 грудня в Україні зросте мінімальна заробітна плата і становитиме вона 6500, тобто на пів тисячі більше. Я думаю, що не розбагатіємо. Відповідно, підвищать й пенсії. Зокрема, мінімалка зросте на 80 гривень. І тепер вона становитиме 1934. Це ноль. Без палочки. Повний нуль. Ну, на саму пенсію прожити неможливо. Я працюю ще. Жителі Закарпаття запевняють, такі підвищення навряд чи будуть відчутні. Адже нині, щоб прожити, не економлячи буквально на всьому, потрібно отримувати в рази більше. Десь 1008 гривнів. Десь так. І вам би вистачило, так? Відносно. Потрібно хоча б мінімум 12 тисяч. На що ж витрачають свої кревні жителі Закарпаття? Біля 10% витрачає на оплату житлово-комунальних послуг. І десь біля 38% втратить на придбання непродовольчих товарів. Та найбільше грошей залишають саме в продуктових крамницях чи на ринках. Адже 58% із заробітку витрачають саме на харчі. А на ринках ціни ростуть не так, як зарплата. Якщо брати рівень цін по Україні за 10 місяців цього року, то він зріс на 8,5%. Та навіть якщо порівнювати вересень із жовтнем, рівень інфляції зріс майже на відсоток по країні. Індекс споживчих цін в деякій мірі в цілому, як по Україні, так і області, росте більш швидкими темпами, ніж індекс реальної заробітної плати. Подорожчали капуста на 71 копійку, таборяк на 52 копійки. Масло вершкове, 200-грамова пачка, коштувало 48 гривень 17 копійок. І зросло в ціні на 98 копійок. А найбільше зросло в ціні м'ясо. Сало маємо 80-90. Кореєчка по 115 гривень, передня ножка 115, ребрышко по 110-105. Закупкася підняла, люди м'яса не беруть, гроші немало. Нам телятина зросла, бо телятина, практично телятина не є. Подорожчали молоко, масло, олія, борошно. Експерти прогнозують і чергове зростання вартості хліба. Пікарня підняла, значить, естественно, і у нас піднялась ціна. А пікарні, якщо вони дорожно закупили, дорожче підняли ціну на газ, на електрику, от вам. І ціна. Та й перед новорічними святами, вочевидь, в Україні традиційно здорожчать і такі продукти, як майонез, яйця, ковбаси, а ще... Ну, таке більш празднічні, наприклад, конфети. А от чи підніматимуть ціни на ринках Ужгорода, продавці ще не знають. Хвилюються, що тоді товар просто доведеться викинути. Нема людей, так заробітки вже маленько упали, у людей так нема грошей. Людей взагалі мало, мало людей ходить на базарі, взагалі, бачите, почти пустий базар. Люди переконані, нас догнати ціни підвищеним зарплатам та соцвиплатам знову не вдасться. Ціни піднімаються, а зарплата стоїть на місці. Якщо піднімається зарплата, то наскільки? На 5%, на 10%, то дуже мало. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. А для тих, хто взагалі не має грошей, аби купити найнеобхідніше, в Івано-Франківську волонтери організували безкоштовний магазин. У ньому жінки, які потрапили у скруту, можуть прийти і просто взяти все необхідне. Як працює соціальна крамниця, розкаже Жанна Дичак. Ірина в соціальній крамничці – частий гість. Сьогодні завітала сюди з дітьми. У неї їх четверо. Старшій донечці 7, наймолодші ще немає і 2. Поки мама нишпорить між вішлок з одягом, шукаючи щось для себе, малеча уважно вивчає вміст кошика з іграшками. Власний робот.
Що, він щось говорить чи сходить? Чек. Тримай машину. Щось говорить, що сходить чи ні? Чи ти ще не знаєш? Не розібрався ще. А? Або дивись, тут включається. Змоги все це купити немає, розповідає жінка. Вона – мати-одиначка. З малечою живуть лише на соцвиплати, а їх на все необхідне не вистачає. Часто звертаюся, що одяг, за одягом, взуття. Помагають мені дівчата Валерія і Наталя. Це є продукти харчування неодноразово, продуктові набори, тобто суміші, памперси. Дівчатам дякую, хай Бог їм допомагає в їхній нелегкій праці, що вони допомагають таким матерям, як я. Волонтери розповідають, людей, які опинилися в скруті Івано-Франківську, чимало. Саме для них і відкрили соціальну крамницю. Одяг, їжу, ліки, засоби гігієни сюди передають небайдужі. Чимало надсилають із-за кордону. Люди, коли питають, що саме вам потрібно, завжди говоримо те, чим ми з вами користуємося в повсякденному житті. Те потрібно і людям, які приходять сюди, обирають. І поповнення всі крамниці майже щодня. Наталя з чоловіком сюди навідалися вперше. Привезли синівські іграшки, книги та одяг. Впевнені, вони обов'язково комусь стануть у пригоді. В основному іграшки. Іграшки і ще. Іграшки, новий рюкзачок. Рюкзачок, сумочка. От, вам потрібні такі речі? Так, звісно, це діти. Діти зараз собі зразу обирають ці речі. Зараз і ця машинка, сядуть на неї і уїдуть. Нині волонтери опікуються майже 30 жінками, які опинилися в скрутній ситуації. Зазвичай це жертви домашнього насильства. Їх забезпечують не лише речами першої необхідності. Для деяких навіть винаймають житло. Серед таких Люба. 4 місяці тому пішла від чоловіка тирана, який її постійно лупцював. Рідних у жінки немає, вона сирота. Якби не волонтери, каже, опинилася б на вулиці із піврічною донечкою. Мені не було куди піти. Дівчата-волонтери допомагають, знімають квартиру, забезпечують кашею, памперсами, всім нас забезпечують. І таких жінок чимало, розповідають волонтери. Єдиний заклад в області, де можна отримати прихисток, є у Верховині, але він переповнений. Тож волонтери мріють створити ще один центр матері та дитини. Торік коштом благодійників біля Івано-Франківська вже придбали триповерховий будинок. Цей будинок для того, щоб підтримати, надати віру в себе, в майбутнє і щоб дітки залишалися поряд з мамами, а не були вилучені до стін дитячих будинків. Мета, щоб мама змогла самостійно утримувати свою дитину і мати дах над головою. Там би вже надавалася більше і фахова допомога, тому що мама, якщо потерпає від домашнього насилля, там зрозуміло, що потрібно не тільки якісь побутові речі, потрібна фахова допомога. Це психолог, це, можливо, юрист. Одночасно жити в будинку зможуть кілька десятків матерів. Прийматимуть тут усіх, не лише з Івано-Франківщини, а й з інших областей України. Жанна Дучек, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Газова криза та подальша євроінтеграція. Український прем'єр Денис Шмигаль приїхав до Брюсселю поговорити про спільні виклики, про транзит газу через Україну та ризики від запуску «Північного потоку-2». Йшлося під час зустрічі з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Участь у ній взяли також прем'єри Молдови та Грузії, тобто так зване асоційоване тріо. За словами Шмигаля, Україна, зокрема, готова збільшити транзит, зменшити його вартість та допомогти зі зберіганням європейського газу. Окрім енергобезпеки, обговорювали також цифровізацію та транспорт. ЄС підтримує Україну, Грузію та Молдову і стимулює асоційоване тріо до співпраці в нових сферах у межах Східного партнерства. Ми поставили за мету пришвидшити нашу співпрацю з Євросоюзом у питаннях екології, діджиталізації, енергетичної та транспортної галузей. Дуже важливою є сфера енергетичної безпеки. Саме тому Україна прагне досягти домовленості з ЄС задля посилення спільної енергетичної безпеки. Розбиті будинки та поранений мирний житель. На Донбасі ворог понад годину бив зі ствольної артилерії по житлових кварталах Станиці Луганської. Загалом випустив майже пів сотні снарядів. Наші армійці кажуть, противник точно знав, що гатить не по військових, адже відстань до лінії фронту там менше, ніж 2 кілометри. Наслідки обстрілу бачив Руслан Смещук.
Мы думали, нас поразрывают на мелкие части. А мы тут забежали, в общем, упали, кто куда, начали кто молиться, кто що. Місто – станиця Луганська. Тут єдиний чинний пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і доволі щільно. Полчаса где-то гарантировано. Ну, вистрілів було, ну, не менше, наверное, 30. Це останній жилий будинок у цьому районі. Був. Більшість людей звідси поїхала ще в 14-му, на початку бойових дій. І ось пряме влучання у дах. Лише дивом ніхто не загинув. На момент вибуху всередині була власниця частини цього барака. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все лишила і поїхала геть. А пані Ольга, хоча й боїться, що подібні жахіття можуть повторитися, поки що вирішила лишитися. Боюсь, страшно. Не хотілося б цього, хочеться міра. А ви можете відсюди уїхати? Могу уїхати, звісно, але тут робота. Я в тому віці, де тяжело буде десь устроїтися, і як-то все-таки робота держить. Більшість снарядів і мін поцілили по місцевих залізничних підприємствах. Це ще одне місце влучання. Снаряд розірвався тут. Осколками пошкодило приміщення охоронця, а він в момент артилерійського удару знаходився всередині і дістав поранення. Ну, він молодець, що він ліг. Коли він слухав вистріли, він ліг. А якщо б сидів, то, мабуть, би пострадав більше. Також унаслідок обстрілу станиці Луганської та позицій поблизу старого Айдаро легкого поранення зазнав один армієць. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. Наразі частина вулиць обстріляного міста знеструмлена. Електричества нету. От та сторона вся там Чкалова, от та от п'ятиэтажки теж світа не було. Наші бійці кажуть, на цьому напрямку такої активності з боку ворога не було, напевно, років зо два. Із Луганщини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Ситуація на українському кордоні, навала мігрантів на підступах до Євросоюзу, а ще стан справ в Афганістані. Це три головні теми саміту міністрів закордонних справ країн НАТО, який відбувається сьогодні у Ризі. Перші заяви, які пролунали вже до його початку, чув наш Дмитро Онопченко. Він каже, стосувалися вони саме України. Два дні, сьогодні і завтра, головні дипломати країн НАТО обговорюватимуть, радитимуться, шукатимуть спільні рішення. І серед іншого, це пошук такої спільної позиції щодо дій Росії та ситуації на українському кордоні. Позицію США ексклюзивно для подробиць прокоментувала з Риги представниця Держдепу, яка зараз перебуває в центрі подій. Досить так, Блінкен буде піднімати тему України, звісно, на зустрічі з другими міністрами, тому що то, що ми бачимо зі сторони Росії, нападення війська на границі з Україною, це, звісно, створює тривожну ситуацію, і ми дуже слідимо за це. Очевидно, що на зустрічі в Латвії головні дипломати країн НАТО спробують зрозуміти, а що стоїть за діями Росії. Адже поки що немає однозначного висновку, навіщо це масштабне і тривале переміщення техніки і зброї. Ударні групи, що стало б головною ознакою близького нападу, не формуються. Передислокацію своїх сил Москва не приховує, радше навіть демонструє, що теж дає підстави для роздумів. Розуміння мети цих маневрів і є однією з тем сьогоднішніх консультацій між союзниками по Альянсу. За даними агентства Bloomberg, раніше представники американської адміністрації вже проводили закритий брифінг для європейських колег, говорили про свої побоювання. Але оцінку планів Москви треба зробити на підставі даних розвідки. І можна цілком обґрунтовано припустити, що саме в Латвії, за зачиненими дверима, учасники саміту і обговорюватимуть ці дані. Судячи із перших заяв, НАТО прагне домовитися щодо них і чітко окреслити ці наслідки. Ціну для Росії, якщо непоправне станеться. І зі свого боку забезпечити деескалацію і не допустити зіткнення. І, звісно, госпіталь Блінкен буде мати можливість во время цих встреч тут в Ризі, щоб піднімати інші питання, як можна укріпити нашу підтримку на Україну. І для різних стран,
Ну, в тому числі для України. Будь-яка ескалація з боку Росії викличе неабияке занепокоєння в Сполучених Штатів. Будь-яке відновлення агресивних дій призведе до серйозних наслідків. Ми йдемо на нову міністерську зустріч, розуміючи, що недостатньо просто підтвердити членство в НАТО. Важливо ще й переосмислити альянс та інструменти трансатлантичного партнерства. У порядку денному різкої зустрічі НАТО також Білорусь та мігрантська криза. Загрози, які з'являються з боку Китаю, його НАТО не вважає противником чи ворогом, але тенденції тривожні. Проте нас із вами, звісно ж, цікавить український аспект дискусії. До початку саміта газета Wall Street Journal писала із посиланням на джерела в Білому домі, що начебто у Вашингтоні обговорюють різні варіанти реакції. І посилення оборони України шляхом надання військових засобів і зброї, і тактику зниження конфронтації з Москвою через певне згортання військових навчань у Європі. Але, щоб не писали ЗМІ, все це лише пропозиції, а рішення за учасниками саміту. Я не можу говорити о каких-то сценаріях, говорилось в ЗМІ. Ну, можу сказати точно з позиції США сьогодні. Це то, що США підтримує Україну і будемо працювати з нашими партнерами, гарантувати мир і безпечність для цього регіону. Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Подробиці. Телеканал «Інтер». Засуджена за розстріл інструктора тиру Вероніка Моторіна померла в СІЗО Полтави. 20-річна дівчина перебувала під вартою до набуття вироком законної сили. У вересні Моторіну засудили до 15 років ув'язнення за вмисне вбивство. Сталося це в тирі. Дівчина стріляла з різних видів вогнепальної зброї, аж раптом повернулася до інструктора та вистрелила в нього 5 разів із малокаліберного пістолета. Чоловік загинув на місці. Спершу Вероніка говорила, що це сталося випадково. Експертиза визнала її осудною. Та після оголошення вироку дівчина намагалася накласти на себе руки, але її врятували. Чому померла зараз? Відповіді на це питання має дати слідство. Його вже розпочала прокуратура. Що стосовно Вікторії, можу сказати, що її було доставлено до медичної частини установи, розпочаті реанімаційні заходи та одночасно викликано бригаду швидкої допомоги. Швидка допомога прибула десь через 15 хвилин, але, незважаючи на проведені заходи, вони констатували біологічну смерть засудженої. Львівському антивакцинатору Остапу Стахєву, якого підозрюють у поваленні конституційного ладу та захопленні державної влади, суд призначив стаціонарну судово-психіатричну експертизу. Чому так вирішили, поки що не уточнюють, бо судове слухання відбулося за зачиненими для преси дверима. Також стало відомо, що Стахів вніс майже 1 мільйон гривень застави. Втім, зала суду його не відпустила, а доправили в СІЗО. Експертизу мають провести завтра, і лише після неї Стахів зможе повернутися додому. Упав разом із балконом. У центрі Запоріжжя загинув чоловік. Він вийшов на балкон 4-го поверху, і той обвалився просто в нього під ногами. Рятувальники дістали постраждалого з-під уламків, коли той був ще живим, але в караті швидкої у нього зупинилося серце. Що чоловік робив у цьому будинку, невідомо, адже споруда вже багато років стоїть занедбана в аварійному стані. Точка неповернення. 8 років тому на Майдані Незалежності Беркут жорстоко побив студентів, які відстоювали європейське майбутнє України. Після того протести стали масовими і зрештою переросли у Революцію Гідності. Сьогодні про 30 листопада 2013-го згадували учасники тих подій. З ними поговорив Василь Бугайчик. Діалоги про гідність у 8-річницю Євромайдану. Сьогодні знов у центрі міста активісти, політики, студенти та учасники тих подій. Акцію розпочали з гімну та хвилини мовчання. Люди вшановують пам'ять загиблих та пригадують, як усе тоді розпочиналося. Я переконаний в тому, що якщо б не було Майдану, ми сьогоднішній день були б губернією Російської Федерації. І переконаний, що події на Майдані тоді стали ключовими, коли ми почали вже
розуміти, по-справжньому розуміти, що означає незалежність країни, що означає територіальна цілісність. Перший силовий розгін студентів був у ніч на 1 грудня 2014-го. Напередодні 30 листопада на Майдані почали встановлювати каркас для новорічної ялинки. Саме це тодішня влада використала як привід розігнати людей, які протестували там уже більше тижня. Силова операція розпочалася опівночі. Кадри, на яких бійці спецпідрозділу «Беркут» по звірячому б'ють мітингарів, кийками та ногами наступного ранку облетіла увесь світ. Саме ця ніч стала переломною точкою Революції Гідності, згадують мітингарі. Власне, це мала бути така сама ніч, як і всі попередні, тому що в день 29-го були провокації поліцейські. Мені зарядили, мені дісталося значно менше, ніж дісталося потім всім іншим, по спині кийком і по ногах. Я ніколи не могла повірити, що в нашій країні взагалі можливе таке ставлення один до одного, да, я розумію, що виконуючи обов'язки і так далі, але я не розумію, як можна так жорстоко бити людей. Після кривавої ночі Майдан більше не залишиться порожнім ані вдень, ані вночі. Василь Богайчик, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер. 10,5 тисяч нових випадків коронавірусу. Це статистика минулої доби. Одужало двічі більше. Динаміка оптимістична. Уже 6 регіонів найближчим часом можуть вийти із червоної зони, зокрема і столиця. Але спершу треба дочекатися рішення відповідної комісії щодо імунізації проти ковіду. То напередодні вакцинували майже 250 000 людей. До речі, невдовзі щеплення стане обов'язковим ще для кількох професій. З 9 грудня набуває чинності наказ про розширення переліку професій, для яких вакцинація проти ковід є обов'язковою. Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Про працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. А також працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Водночас невакцинованих українців чекає посилення обмежень навіть у жовтій зоні. На сьогодні є 4 області – Кіровоградська, Тернопільська, Харківська та Чернівецька. Але вже з понеділка там для нещеплених запроваджують, по суті, червоні правила. Ті, хто не має сертифіката або негативного тесту, не зможуть відвідувати кіно, спортзали, кав'ярні та ресторани. Пускатимуть їх лише до банків, на автозаправки, у зоомагазини, аптеки та продуктові крамниці. Окрім того, у МОЗ скоротили термін дії жовтого сертифіката про перше щеплення. Тепер він буде чинним не 120 днів, а лише 30. Велика Британія повертає карантинні обмеження. Уперше від липня маски знову стали обов'язковими в магазинах та громадському транспорті. Усьому виною омікрон – нова мутація коронавірусу. Як королівство бореться із загрозою, яку ще навіть не вивчили, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Останні 4 місяці життя британців дедалі більше нагадувало доковідний період. Країна не запроваджувала жодних обмежень, навіть коли Європу накрила 4-та хвиля пандемії. Упевненості додавала успішна кампанія з вакцинації. Уже чверть дорослих отримали бустерну 3-ю дозу вакцини. Але нова мутація омікрон повертає королівство на карантин. Маски тепер знову обов'язкові у громадських місцях і на транспорті. Винятки – заклади харчування. Усім приїжджим із-за кордону знову доведеться ізолюватися до отримання негативного результату тесту на ковід. Ми всі маємо зрозуміти таке. Навіть якщо новий штам не викликає гірших симптомів, число уражень однаково збільшуватиметься, а отже зростатиме й кількість госпіталізацій. В уряді зізнаються, перестраховуються свідомо, бо інформації про мутацію наразі надто мало. Науковцям потрібно близько 2 тижнів, щоб підтвердити чи спростувати найгірші очікування. Хочу вас запевнити, якщо виявиться, що цей різновид не є більш небезпечним за дельту, ми одразу ж скасуємо всі обмеження. Але зараз не час вагатися. Треба бути пильними і думати про те, що кожен із нас може зробити, аби сповільнити поширення нового штаму. У Великій Британії вже підтвердили 14 випадків омікрону. Більшість інфікованих завезла штам із Південної Африки. Але вже є ознаки того, що нова мутація набирає обертів у Сполученому Королівстві.
На цьому етапі ми знаємо, що не всі з інфікованих подорожували за кордон чи контактували з тими, хто повернувся з Південної Африки. Це свідчить про те, що новий штам уже циркулює в громаді. Саме тому уряд пришвидшує бустерну програму. Тепер третю дозу можна отримати не через 6, а через 3 місяці після другої. Мутації омікрону вказують на те, що він може обходити вакцинний захист. Але науковці вірять, що імунізація принаймні вбереже людей від складного перебігу ковіду. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Мінцифра та Apple стали партнерами. Меморандум про співпрацю підписали в Офісі президента. Угода передбачає, що американський технологічний гігант допоможе з всеукраїнським переписом населення 2023. Україна стане другою країною у світі після США, яка порахує своїх громадян у такий спосіб. А ще компанія посприяє вдосконаленню мобільного застосунку «Дія». Я працюю з урядами вже 23 роки і технологіями, але я ніколи не бачив такої влади, як зараз в Україні, яка діє настільки швидко, прогресивно і інноваційно. Для нас є одним з головних пріоритетів – діджиталізувати всі державні сервіси, роботу органів державної влади, Офісу президента, парламенту. І ми на цьому шляху. Ми раді, що ми на цьому шляху разом з вами. Це чудова компанія для мене. Суд виправдав нардепа від «Слуги народу» Олександра Юрченка у справі про ДТП. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, недійсно визнали тест на наркотичне сп'яніння. Його немає в переліку дозволених для такої перевірки. А саму процедуру проводили з численними порушеннями, постановили судді. Йдеться про ДТП, яку Юрченко скоїв 8 липня. Він виїжджав із паркування в середмісті Львова і вдарив автівку, що стояла в заторі. Депутат намагався залишити місце аварії, але не зміг через інші машини. Водій пошкодженого авто зафільмував нардепа, а той кинувся на нього зі стусанами. Патрульні, які приїхали на виклик, запідозрили, що Юрченко був під дією наркотиків. Справедливого розслідування автотрощі вимагають жителі 3 сіл Херсонщини. Йдеться про випадок, коли місцевий підприємець збив велосипедиста на порожній трасі. Сьогодні місцеві влаштували масову акцію. Чому люди бояться, що правду приховають, а водія відмажуть, з'ясовувала Марина Михайловська. На цьому місці, да, лежала дитина, велосипед і рядом лежали тапочки. Олександр живе в сусідньому селі. На місце ДТП приїхав, щойно дізнався про аварію. Це сталося в суботу на дорозі між селами Круглоозерка та Приморське. Легковик збив 12-річного велосипедиста. Хлопця доправили в реанімацію. Наїзд відбувся у попутному напрямку, коли він побачив на дорозі велосипедиста, почав його обгін і в момент зближення велосипедист змінив напрямок руху вліво. Про підозру нікому не повідомлялося і водія не затримували. Селяни обурені, очевидців аварії немає. У поліції допитали тільки водія. Доказів його провини не знайшли. Його просто відмажуть і все, і він в цьому вірен. Водій працює в охоронній фірмі, а її власник має зв'язки в силових структурах, кажуть селяни. Вони ганяють постійно, круглими сутками, ганяють на цих машинах бешеними скоростями. Люди впевнені, водій перевищив швидкість і цього разу, адже гальмівний шлях майже 30 метрів, та й машина сильно пошкоджена. Непритомну дитину та велосипед із дороги прибрали. У водія своя версія причини аварії. Їхав 60 км в час, тому що я побачив, що він їде посреди дороги. Я взяв вліво, він зацепив праву сторону водительське зеркало. Боковим, не лобовим, а боковим. Тобто він ударився, велосипед був цілий, тільки педаль від нього відпала. І він упав на сторону того, де він їхав посреди дороги. Він тримав дитину набіг. Ви розумієте, в такому шоковому ситуації? Я дзвонив, коли приїхав, вже на поліцію визивав теж. Поліція приїхала, взяла місце ДТП фішками, облагородила. Велосипед вони чуть-чуть змістили в сторону далі, тому що не було проїжджої частини. Постраждали хлопчики з тяжкою травмою голови в Херсонській обласній дитячій лікарні. Він досі у комі. Состояние остається тяжелим. Є тяжела травма головного мозга, сотека головного мозга. Поки він в медикаментозному сні, зараз проводиться повторне дослідження головного мозга, динаміка состояния. І буде рішатися питання далі о дальнейшій тактиці лікування.
Чому не кажуть точний час аварії? Куди подівся реєстратор, якими обладнані зазвичай усі автівки фірми? Коли давати показання запросять очевидців, які першими прибули на місце ДТП? На усі ці запитання селяни вимагають відповіді. Заявляють, добиватимуться справедливості будь-що. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. Масштабний канал контрабанди лісу викрили на Прикарпатті. Місцевий підприємець, аби легалізувати деревину, по кілька разів використовував одні й ті самі накладні. Далі, за цими фіктивними документами, експортував ліс до різних країн світу. Найбільше в Китай, лише від початку року переправив на понад 2 мільйони гривень. Затримали контрабандиста в Одеському порту під час чергового продажу партії лісу. Під час огляду правоохоронці помітили розбіжності. За документами була нібито сосна, а насправді в контейнерах виявили смараку. А під час обшуків оперативники СБУ виявили десятки кубометрів лівої деревини на суму більше як півмільйона гривень. Попри свій легальний бізнес, він іще і налагодив вивезення лісодеревини за кордон на підставі фіктивних документів. Щоб легалізувати незаконно зрубаний ліс, підприємець купував використані товарно-транспортні накладні. На підставі цих товарно-транспортних накладних отримував сертифікати, необхідні для експорту лісу за кордон. Спецоперація «Поліція» розпочалася на кордоні з Білорусією. Щоб запобігти прориву мігрантів, прикордонники, нацгвардійці, поліцейські та працівники СБУ спільно проводять тренування. За порядком стежать із землі, із неба. Вишкіл на Волині бачили мої колеги. Там майже тисяча умовних біженців намагалися прорвати наші рубежі. Як їх стримували, дивіться далі. Мігранти прямують до українського кордону, налаштовані рішучі і готові прориватися за будь-яку ціну. Це сценарій чергових навчань силових підрозділів на Волині. Умовні нелегали штурмують пункт пропуску Дольськ. Звідси до Білорусі менше 4 кілометрів. А головне, тут є міжнародна траса, тож саме сюди можуть ринути мігранти. Найближчі мігранти, які зараз появилися, вже активніше, ми відстежуємо, це Брест і околиці Бреста. Відповідно, от кілометрів 150. А це вже мігранти проривають загороджений рубіж, колючий дріт та живий щит з прикордонників та нацгвардійців. Наша основна задача була надати допомогу Державній прикордонній службі на момент, коли безпосередньо був прорив кордону і потрібно було іммігрантів витиснути за межі території. Воно психологічно складно, але люди в нас умовно вже підготовлені, що це може бути і не сніжка, може бути камінь і щось тяжче. Та якщо ж групі мігрантів вдасться прорватися, то їх мають взяти в оточення зі спецмашин та спецпризначенців. Буде примінена сила в соответствии з законодательством України. У цей час у селі біля кордону спецпризначенці СБУ відпрацьовують інший сценарій – затримання диверсантів. Серед тих мігрантів, які там нелегально могли перетнути державний кордон, в тому числі розглядаємо, що могли й проникнути диверсанти. Такі навчання на українських рубежах наразі вкрай необхідні, аби не допустити міграційної кризи. Адже загроза нікуди не ділася, кажуть у МВС, бо нелегали й досі в Білорусі. Ми розуміємо, що якщо мова йде про погіршення погодних умов, так і погіршення умов перебування мігрантів Республіки Білорусь, не виключений жодний сценарій до сих пір. Є небезпека, що сили мігрантів можуть бути наспрямовані в сторону України. Ми розуміємо, що найкращі гарантії нашої безпеки – це є надійний державний кордон. Навчання проводяться дійсно в всіх 5 областях, які межують з Республікою Білорусь. Під час цих навчань саме важливе, що ми отримали, це взаємодія між всіми суб'єктами сектору безпеки і оборони. І це можливість реагувати разом на всі виклики і загрози. Українсько-білоруський кордон з неба патрулюють гелікоптери та безпілотники. Прикордонники кажуть, поки там спокійно. Меседжі, які висуває суміжна держава, ми бачимо спроби залякування про те, що можливо перенаправлення груп незаконних мігрантів. Але зараз їх на кордоні не спостерігаємо. Українські силовики вишкіл проходять вже майже місяць. За цей час встигли напрацювати послідовність дій. У разі, якщо мігранти все ж потраплять на українську землю, кажуть, готові прибути у місце прориву менш ніж за годину. Наша готовність і
Докладання значних зусиль в посилення нашого кордону так само надсилає потужний сигнал тим урядам і тим діям, які, можливо, планувалися. І ми сподіваємося, що, демонструючи саме такий підхід, нам вдасться уникнути міграційної кризи на кордоні з Україною. У прикордонних з Білорусі областях і надалі триватиме спеціальна операція «Полісся». Навчання силовиків не припинятимуться, поки мігранти не покинуть Білорусь. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.